Коли ми приїхали на іспит на литовище і підняли літак, прилетіли буровітри. Буровітер – це український сокол, він тут і мешкає в Запорізькій області, в Миколаївській області. І коли ми це побачили, це було дуже символічно. І ми подивилися один на одного і сказали, ну це буде буровітер. Реалізація ідеї створення безпілотника почалась ще у березні 2022 року, враховуючи реалії війни, каже волонтер Максим Терещенко. Треба на війні бачити все, що відбувається на лінії фронту і за лінією фронту. Це дуже-дуже велика проблема, і наша артилерія, вона не може працювати без ціленаведення. Це літак багатьох енергій і волонтерів, і звичайних людей, всі, не тільки України, а й інших стран. Польща, Нідерланди, Німеччина, США. Собівартість комплексу із двох літаків десь 19 тисяч доларів. Чому доларів? Тому що дуже багато комплектуючих, зрозуміло, не виробляються в Україні. Ну, електроніка, там, комп'ютерна система, оптична система. Але в цьому літаку дуже багато українських комплектуючих і дуже багато українських розробок. Одним із пріоритетних завдань у виробництві безпілотника є здешевлення готового виробу. При цьому «Буровітер» є цілком волонтерським проєктом та не фінансується державним коштом, розповів Максим Терещенко. Ми хочемо, щоб цей літак був ще дешевшим, наскільки можливо, щоб ми могли його брати, відправляти, бо навіть дуже коштовний літак, 300-400 тисяч доларів, можна втратити за один виліт. І це велика проблема. Але навіть один виліт літака може принести збитку ворогу там, на мільйони доларів. Зараз «Буровітер» проходить стадію узгодження із військовими та доопрацювання. Перший комплекс безпілотники «Фалько» планують передати на фронт до кінця року, розповів Максим Терещенко. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.